Давай! Выход!
Гол у ворота команди Говерно забив Дмитро Гришко, номер 4. Thank you.
Шановні бульварники, сьогодні свій день народження відзначає досвідчений нападник Ужгородської поверни Максим Шацьких. Колектив футбольного клубу, вболівальники команди щиро вітають Максима зі святом і бажають досягти нових рекордів на футбольній нивні, а також сімейного щастя, здоров'я, добробуту
благополучия на многие и благие лета. Julio, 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 Jul
Давай!
Thank you.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував одну хвилину. C'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise.